Продовжують бити росіяни і по портовій інфраструктурі України. Ракетні атаки і нальоти шахедів на український південь обговорили головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний і начальник штабу оборони Збройних сил Румунії Даніель Петреску. Спілкувалися генерали телефоном. Головком Залужний наголосив на необхідності посилення протиповітряної оборони півдня України, зокрема Дунаю. І більше про оперативну ситуацію на Одещині буду говорити з речником української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Він на прямому зв'язку зі студією. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю! Перш за все, як минула ніч ця? Чи намагалися атакувати Одесу росіяни? Ну, власне, ми дійсно в останні кілька днів у нас було дуже спекотно. Спекотно, тому що, наприклад, за крайні 6 днів ворог 5 разів атакував саме портову інфраструктуру, цивільну інфраструктуру півдня Одеського регіону. Мова йде про Ізмаїльський район. І дуже щільно так працювали активно шахеди. Треба подякувати нашим силам протиповітряної оборони, іншим підрозділам сил оборони півдня нашої держави, відпрацювали максимально ефективно з тим озброєнням, яке сьогодні є, з тими оборонними редутами, які є сьогодні. Показники дуже вражаючі, і 15, і 24, ну не менше 10 кожного дня збивали ворожих дронів, навіть більше 20, то ми розуміємо прекрасно, чому ворог атакує, для чого атакує, і що ми можемо йому протиставити. Ну і випадок цей, коли шахет залетів також через Дунай на територію Румунії, він, звичайно, теж викликає занепокоєння у нас в тому числі. Ми розуміємо прекрасно, що ворог зробив певну якусь оперативну паузу, зараз, можливо, готує чергові дрони камікадзе до пуску. Як правило, це вже відомо, локації – це Краснодарський край, це мис Чауда, на жаль, тимчасово окупований Крим. Будемо протидіяти, звичайно, і абсолютно вірно, ви тут згадали головкома Залужного, що мова йшла про підсилення проти повітряної оборони саме півдня Одеської області. Це те, що вкрай сьогодні необхідно. Ця ніч сьогодні 4-5-0, ракетоносії у морі відсутні, вони зараз заведені в пункти базування, але це досить швидко їх вивести саме на бойове чергування. Ну і, власне, ворог намагається періодично керованими авіаційними бомбами атакувати острів Зміїний. Тактична авіація досить активно працює у Чорному морі, і от такими скиданнями цих бомб намагаються показати, нагадати про себе, що вони присутні, що вони якимось чином можуть впливати на оперативну ситуацію і на оборону півдня нашої держави. Остання атака – це були 20 шахедів, і по Одещині 16 дронів були збиті. І хочу вас розпитати, маркування на цих дронах про що свідчить? Це нові партії, про яку чисельність доставлених з Ірану дронів можемо говорити? Чи це все ж таки є ознаки того, що ці дрони вже виробляють на території РФ, де вони мали облаштувати виробництво? Ну, якщо ми говоримо про кількість збитих, дійсно 16 шахедів, 2 над Миколаївщиною, 14 безпосередньо в небі над Одещиною. Я називаю саме цей район, це Ізмаїльський район, це Білгород-Дністровський район. Були атаки, теж спроби ворога атакувати. Ці герані, які перетворюються руками російських умільців саме на герань, вони, звичайно, прибувають з Тегерану. Вже зафіксовано, що ці борти йдуть по рейсам Тегеран-Москва, Тегеран-Сімферополь. Там вони вивантажуються, і це нова партія, про це свідчить нове маркування. Що стосується інформації, чи поставила Росія на сьогодні виробництво вже на потік, ну, наскільки мені відомо, і про це говорять відкриті, перш за все, звичайно, джерела, тут немає військової таємниці, цей процес відбувається, він у стадії можливого завершення, і про це свідчить наша українська розвідка, головне управління розвідки Міністерства оборони. Я думаю, що у нашого ГУРа є відповідні завдання, щоб цей процес не був завершений, не дійшов до фінальної стадії. Але постачання тривають, хоча і певні перемовини з Тегераном є. Я сподіваюся, що схід справа тонка. Можливо, дипломатам, нашим союзникам з Заходу, Сполучених Штатів, вдасться все-таки пояснити, що шахеди мають здійснювати свої повітряні намази саме в Ірані, але не робити якісь скрепні польоти вже в небі над Україною з боку російських окупантів.
Пане Сергію, сьогодні про оборону повітряного простору над Півднем говорив і президент Зеленський, наголошував, що це вкрай потрібно. Ціль росіян – це наше збіжжя, я правильно розумію. Але при цьому страждають люди. В результаті цих атак от було зруйновано 5 житлових будинків на Одещині. Розкажіть нам, де люди знайшли прихисток? Ну, у нас, на жаль, є загиблі, є постраждалі, які отримали певні травми. Були, слава Богу, дні, коли люди дослухалися до сигналів повітряної тривоги, і був відповідний час. Це все-таки не ракета, є певний час для того, щоб перейти в укриття, виконати ті правила, які мають виконувати усі по Україні під час повітряної тривоги. Що стосується прихистку, то обласною військовою адміністрацією відразу вживаються всі необхідні заходи, щоб люди не залишалися віч-навіч з бідою. Це зрозуміло. Так само мужньо, звитяжно завжди працюють рятувальники. Ускладнюється робота, звичайно, тим, що ворог, а це вже тактика відома, і вона не нова, але постійно ворог її використовує. У кілька хвиль відбуваються ці атаки, і, звичайно, після першої хвилі не ризикують життям наших рятувальників. Вони рвуться в бій, повірте мені, але життя людей дорожче, і вони не зразу приступають, можливо, до ліквідації цих пожеж, які виникають, і до цих певних руйнацій. Ми говоримо про те, що виробничу сферу намагаються зруйнувати. Виробничу інфраструктуру дістається дійсно і житловим будинкам, дістається адміністративним будівлям, дістається нашому збіжжю, дістається елеваторам, зерносховищам, сільгосптехніки. Ну, тобто все те, що створено руками нормальної, адекватної української нації, сьогодні нелюді намагаються зруйнувати. Так що немає проблем з цим у людей, що десь прихисток отримати, відповідні штаби працюють. Ну, війна триває вже, на жаль, не перший місяць, то всі ці питання відпрацьовані. Одна з останніх новин з Одеси – це те, що у міськраді створили комісію, яка опікуватиметься такими родинами, які лишилися просто неба, і вона займатиметься виплатою компенсації за зруйноване повністю житло. Чи можете вже сказати, на якій стадії реалізація виплат, про які обсяги грошової компенсації йдеться? Ну, це питання, власне, до представників міської влади, щоб я тут зараз за них не відповідав, те, за що вони несуть відповідальність. Дійсно, така програма є. Сподіваюся, що вона буде реалізована. Але хочу нагадати, що на рівні області, обласної ради, обласної військової адміністрації теж відповідні програми діють. Причому з минулого року, коли постраждалі люди від російської агресії, можуть отримати відповідні компенсації. Там вона різноманітна програма. Зараз, повірте, не вистачить часу, аби всі нюанси розказати. Але якщо такі питання виникають, можна звертатися до обласної влади і все це там пояснять. Є відповідні департаменти профільні, тим більше фахівці завжди йдуть на зустріч, і питання ці відпрацьовуються. Добре, що людей не залишають один на один у біді, це дійсно показує нашу єдність. І повернуся до вашої розповіді про ситуацію в акваторії Чорного моря. Я правильно зрозуміла, там все спокійно, російські кораблі не виходять на бойові точки пусків. Але чи не пов'язано це з тим, що Румунія, США і Україна вже з понеділок розпочнуть спільні навчання в акваторії Чорного моря? Ну, чесно кажучи, я хотів би, щоб ці навчання відбувалися постійно, а в порту Ізмаїл, наприклад, пришвартувалися румунський там чи американський військовий корабель. Я не знаю, там з геополітичної точки зору, з дипломатичної, військової, є для цього відповідні очільники, і вони мають приймати і прийматимуть рішення, наскільки це виглядає сьогодні ризиковано чи не ризиковано, але було би непогано. Це на мій суб'єктивний погляд. Навчання так, надводні дрони, малюки так. Російський флот, він тиснеться до північно-східної, до східної частини тимчасово окупованого Криму. Вони створили в Азовському морі, зокрема, і звідти були атаки на Одещину. Створили угруповання відповідно військово-морське, воно для того, щоб стримувати наші війська по суходолу. Цей наступ, який відбувається все рівно, є це просування. Ну і в Чорному морі зрозуміло, що вони ховають зараз свої кораблі, навіть тиснуться до новоросійського порту. І це зрозуміло, чому. Вони не почувають себе безпечними, фактично вже в жодній зоні Чорного моря.
ховаються за баржі, ховають там Кримський міст, але це тактика, яку вони використовували 200 років тому, і зараз там відзначають помпезно свій програш у Кримській війні 1853-56 років. Краще б замислились над тим, що було потім, після поразки Російської імперії. Ну і, власне, те, що відбудеться сьогодні. Так що ці навчання, ну, звичайно, це плюс. Подивимося, як Росія на це відреагує, але, можливо, ці навчання пов'язані із забезпеченням майбутнього, давайте так, майбутнього проходження цивільних суден, які будуть експортувати українське збіжжя до пунктів призначення. Перш за все, до Африки, до Близького Сходу, ну і, звичайно, до інших портів усього світу. Ще додам, ви згадали історію, що жодну Кримську війну Росія не виграла. І наостанок, не можу не розпитати вас, вже трохи більше, ніж за місяць розпочнеться опалювальний сезон. Вже прохолодніше, не знаю, як у вас в Одесі, а в Києві вже прохолодніше. От чи готова до нього Одещина, до безперебійного теплопостачання? Ну, з досвіду, коли я був речником обласної військової адміністрації, те, що я спостерігаю сьогодні, то можу сказати, що підготовка до опалювального сезону, вона дійсно починається від першого дня, коли попередній опалювальний сезон завершується. У нас дійсно стало нарешті трошечки прохолодніше, хоча погода все рівно прекрасна. Підготовка йде, підготовка триває, контролюється цей процес. Наскільки мені відомо, це з відкритих джерел і те, що знаю від фахівців, зараз, можливо, менш дотичний, чесно кажучи, до цієї теми, але те, що готуємося до можливих атак на енергетичну сферу. Пам'ятаємо, що Одеса гідно вийшла з ситуації блекауту. Ми навіть жартома називали цього сезону Одесу столицею блекауту України. Бачите, здолали, досвід певний є. Я сподіваюся, ті уроки, які були зроблені з тієї ситуації, вони стануть у нагоді не лише півдню України, а іншим регіонам нашої держави. Я маю на увазі, перш за все, це захист енергетичної інфраструктури. Тому що тоді питання якісь виникали, але сподіваюся, зараз буде трошечки легше. І дуже сподіваємося на збільшення систем протиповітряної оборони, аби закрити нашу портову інфраструктуру. Це надто важливо. Будемо сподіватися, що в черговому пакеті воєнної допомоги ми і отримаємо ці системи ППО. Я вам дякую за те, що доєдналися і за вашу розповідь. Це був Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь».